Біля імпровізованої сцени у дворі обласної дитячої клінічної лікарні зібралися сім'ї, в яких є хворі діти. Тут малечі із різноманітними травмами, із серцевими, нервовими та онкозахворюваннями. Організатор свята Олена Володіна каже, хоч вони здебільшого допомагають онкодітям, цього разу вирішили порадувати всіх маленьких пацієнтів лікарні. Перший раз таке у нас мероприятие, що именно ми тут, во дворі, в больничном, приїхали для того, щоб дітей підтримати, поздравити їх з праздником, ну і взагалі, в принципі, показати їм, що несмотря на то, що вони заточені в больничні стіни, вони не одинокі. Подарувати дітям силу та позитив для скорішого одужання зголосилися актори та співаки практично всіх театрів міста. У святковій майже тригодинній програмі виступи артистів із театрів імені Горького, Тараса Шевченка, Лялькового та опери і балету. Гучними оплесками малечі зустріла танцюристів-матросів, які виконали степ. Хотілося б поздравити всіх дітей з днем їх защити. Дети – это наше все, это наша надежда на светлое будущее. Этот концерт именно для них и, в частности, для тех детей, которые, к сожалению, находятся в больнице. И мы им желаем только здоровья. Нам очень приятно, что мы можем сегодня участвовать на этом празднике. Для детей. И для нас это двойная радость. Да, честь. Дітлахи залюбки підтанцьовували та підспівували. Запевняють, на деякий час забули про усі свої негаразди та біль. Я чувствую, що від мене мікробики убігають. Директор Дніпропетровської обласної клінічної лікарні Олександр Хитрик не приховує радості. Він згадав усі добрі справи волонтерів, які допомагали онкологічному центру. Я хотів би сказати огромне спасибо людям, які організували цей концерт. А именно благотворительное общество «Сиба» под руководством Елены Володина. Она сотрудничает с нами уже очень много лет. Больше всего внимания ей уделяется больным именно с онкопатологией. Это онко- и гематологические больные. То есть не только концерты, это помощь в медикаментах, очень много концертов моральной помощи онкобольным. Это говорит о том, что люди не просто так, они душой чувствуют ту трагедию, которая посещает ребенка, который заболевает. И очень-очень помогают нам, чтобы мы помогли этим детям. Маленька пацієнтка Єва побажала усім і собі також міцного здоров'я, аби сюди не повертатись. Щоб вони більше ніколи не боліли і сюди не повертались, а жили вдома, і щоб у них було мирне небо над головою. Працівники лікарні задоволені, бо кажуть, не ліки, а саме гормони радості допомагають сказати маленьким пацієнтам довгоочікуване здоровий. Анастасія Фесюра, Юлія Красовська, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.